Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Пластуни привезли до Дніпра вогонь миру з Вифлеєма. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати у нашому прес-центрі. Керівниця скаутської організації «Пласт Дніпро» Ольга Подгорнева, виховниця скаутської організації «Пласт Дніпро» Зоряна Ященко та пластуни Софія та Іван Дейнега. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, почнемо з того, по-перше, цей вогонь сьогодні у нашому прес-центрі палає. Розкажіть, що це за вогонь, яка його історія? Дивіться, Віфлеємський вогонь миру – це така давня традиція, якій вже можна казати давня, більше 30 років. Зародилася вона в Австрії, коли австрійська телерадіокомпанія вигадала таку теплу, душевну передріздвяну акцію привітання людей з Різдвом. І напередодні Різдва обирають одного скаута, який визначився своїми добрими ділами, своїми вчинками визначними, і він їде до Віфлеєма, і в печері, де постійно горить цей вогонь на місці народження Ісуса Христа, запалює лампадку і привозить її до Відня в Австрію. І там же туди з'їжджаються скаути зі всього світу, запалюють свої лампадки і розвозять по країнах. Суть в тому, щоб передавати цей вогонь вживу від лампадки до лампадки, з рук в руки, від одного серця до іншого і бажати людям щасливого Різдва. Особливо тим, для кого це Різдво може бути не зовсім святковим, хто самотні, хто хворі, хто в дитячих будинках, в лікарнях, ну, от в таких установах. І нести людям трошечки тепла і різдвяного настрою. У нас сьогодні присутні пластуни. Розкажіть, будь ласка, для вас цей вогонь, що він означає? Ну, для мене вогонь – це як щось символічне. Він дає тепло, дає радість, стає більш затишно. І, як на мене, то це дуже добра ідея розвозити з Вифлеєму і сповіщати Різдво всім країнам. Ну, це як нагадує всім, що Христос народився. Івана, а для тебе? Для мене вогонь миру символізує, ну, любов, що, ну, аж із Вифлеєму передаємо лампадку з вогнем і передаємо любов кожному, хто цього захоче. А скажіть, будь ласка, розкажіть, як саме ось цей вогонь був привезений нашими пластунами? В Україну він потрапив з Закарпаття від словацьких пластунів, з Віфлеєму в Австрію, з Австрії в Словаччину, Словаччину до нас в Україну на Закарпаття, і вже з Закарпаття потягом він приїхав до нас у Дніпро. А передавались потягом, чи ви їхали до Закарпаття? Передавались потягом з людьми, які їхали. Розкажіть, будь ласка, от ви, я бачу, принесли цей вогонь, як він зараз вже передається? У нас є свічечка, яка горить в лампадці, у нас є свічка віфлеємська і маленькі такі стаканчики з запасничками. Запалюємо, передаємо, і у вас теж може горіти такий вогонь. Ми це можемо зробити? Можемо. Зараз? Давайте. Нам можна встати? Чи? Якщо вам зручно, так, будь ласка. Ходіть, Софія. Прошу. З місця народження Ісуса Христа, з храму Віфлеємського, передаємо цей вогонь миру, любові і злагоди. Нехай він зігріє серце кожного християнина миром і любов'ю. Візьміть, будь ласка, його собі. І таку листівочку. Дякую. Красиво. Що ж, тепер у нашому прес-центрі горітиме свічка «Вогонь миру». А скажіть, будь ласка, от якщо це символічний вогонь, ми вже говорили про його символіку, от що саме він означає, окрім там любові, миру, можливо, є ще якісь там знаки та символи у цієї свічки? Він людям нагадує про прийдешнє Різдво Христове, про те, що йдуть світлі праздники, про те, що
можна і треба робити добрі діла. І от передача такого вогника – це є теж таке маленьке добре діло, яке роблять наші діти. Скажіть, будь ласка, от ви як пластуни, для вас ви пишаєтесь тим, що ви передаєте саме цей вогник? Вам випала така, якщо можна сказати, місія? Так, звичайно. Це велика нагода, як от саме нам передати всім іншим людям. Може, хтось не знав, що таке відбувається. Можливо, хтось знав, але не знав, що до нашої країни теж доходить цей вогонь. Тому у нас є така організація і можливість роздавати по своїй області чи по Україні цей вогонь. Скажіть, будь ласка, якось обирають скаутів, які будуть роздавати цей вогонь? Чи це може робити будь-хто, будь-який, незалежно там від віку і якогось свого статусу? Незалежно, це добре діло, на яке зголошуються ті, хто хотять. А хотять дуже багато. Наприклад, минулого року, коли ми розвозили цей вогонь, у нас по місту десь близько 40 локацій. От ми за ці передріздвяні дні поширили вогонь. Так що зголошується. Можете ще додати? Ну, я цьогоріч вперше долучаюся до даної акції, так як в мене був дуже довгий шлях вступу в Пласт. Я нарешті тут. Я давно цього хотіла, і цьогоріч я вже стала виховником. І ми дуже раді, для нас це дуже велика відповідальність якраз розносити цей вогонь миру навколишнім всім людям, тим більше по нашій області. Скажіть, будь ласка, де вже от зараз телеканал відкритий, палає вже ця свічечка, де ще вони вже палають? Вогонь приїхав до нас в Дніпро 15 грудня, і в цей день ми були в історичному музеї на лекції і на виступі фольклорного ансамблю «Радослав». І в історичний музей ми принесли цей вогонь. І днями він вже мандрував по Слобожанщині, там в нас є одна група наших пластунів. Називається такий рій «Слобожанські стріли», там діти 10-11 років, і вони розносили по своєму району там вогник. В цей четвер, 24-го, на святвечір, який святкують християни західного обряду, ми йдемо в римо-католицький костел з цим вогнем. Це наша вже давня традиція, багато-багато років. Ми несемо до них вогонь. І в церкву приходять дуже багато людей, його беруть і розносять, потім вже розповсюджують у себе по домівках, по своїх знайомих, по друзям, по родичам. От. А так само ми несемо в усі наші культурні простори. Це теж вже багаторічна традиція. В книгарню є, в книгарню-кав'ярню «Старого Лева». Вони завжди нас радо приймають. У нас в їх приміщеннях, в цих книгарнях проходили наші заходи, наші заняття. В Січеславську просвіту, де знаходиться наша пластова домівка, в молодіжні центри «Струм», в музей АТО, там, між іншим, постійно стоїть наша лампадка вже кілька років, і кожен рік ми приносимо нову свічечку. По всім нашим церквах, наші хлопці, дівчата в неділю йдуть на службу. Куди ви йдете? В греко-католицьку церкву. Покрова Пресвятої Богородиці. Туди несемо вогонь. І туди ж приїдуть ще наші пластуни з Павлограда. Візьмуть собі і поїдуть в Павлограді його поширювати. Так що шлях в нього потім дуже широкий, розходиться в усі сторони. До речі, ви сказали з приводу музею АТО, читала інформацію, що от починаючи з 2014 року везуть пластуни і до зони, до прифронтових міст, до зони АТО безпосередньо теж вогонь миру. Хто цим займається? Це роблять пластуни з яких регіонів? Це роблять наші пластуни з різних курнів, це такі старші групи, це дорослі люди вже їдуть туди. Так, і розвозять в зону, поїхав вже вогонь в зону АТО, вже поїхав. Що ж, я знаю, що сьогодні до нас ви прийшли не тільки зі свічкою, а ще й з піснею. Ви будете співати, тож я пропоную починати. Будь ласка. Не
спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря. Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Що ж, я поаплодую, навіть дуже чудово. Скажіть, будь ласка, що ця пісня означає? Чи є у неї теж такий сенс, як вогню миру? Так, ця пісня була написана пластункою Соломією Кейван. Написала вона її багато років тому, і кожен раз, коли ми передаємо вогонь, ми співаємо цю пісню про те, що ми ділимося цим вогнем, вогнем любові і добра. Скажіть, будь ласка, саме дніпровські пластуни, котрий рік вже поспіль привозять вогонь миру? Це вже так багато років, з 98-го, коли в Україну він вперше попав від пластунів. От з того року ми кожне Різдво його привозимо. Що? Причому різними шляхами, з Києва, зі Львова, з Закарпаття, з-за кордону. Ми возимо його до нашої української діаспори по Європі. Ну, мандрує він всіма країнами світу. Всюди, де є українська діаспора, де є українці. До речі, хочу звернутися ще раз до Вані, до Софії. Ви сказали, що дуже чудово, що є така організація, і у вас є така можливість приєднатися до великої, доброї акції. Але окрім цього, розкажіть, будь ласка, от для вас рух пластунів у Дніпрі взагалі що означає? Для мене це як розповсюдження патріотизму української мови. Це як це скаути, але українські, які розповсюджують наш край, нашу історію. Ми вивчаємо багато чого, котрого ми не знали до цього. Ми взагалі не знали, що є пластуни. Ну, до того, як ми сюди прийшли, ми знали, що є скаути. Але зараз пластуни дуже поширена група, зараз до нас дуже багато дітей приєднується. Ну, не прям багато, але приєднується. Ну, маленьких теж безліч. Ну, і у нас багато заходів, у нас багато таборів. Це як молодіжний центр, який навчає всіх інших добрим ділам. І української мови. Так. Аню, розкажи, будь ласка, чим ви займаєтесь? Ви говорите, що ви розповсюджуєте мову, патріотизм. Як ви це робите? Які у вас проходять заходи? Вони називаються сходами. Ми збираємо, хто хоче, і в Фейсбуці там наш є канал. І ми збираємо, хто хоче, приєднується. Кожен раз на сходинах ми робимо всякі штучки, передаємо військовим, військовим висловлювачі передаємо всякі поробки, які ми зробили. Вчимо нові колядки, пісні, дивлячись на яке свято. І вітаємо всіх, колядуємо. В метро колядували, в Дафі. Скажіть, будь ласка, які ще, можливо, плануються заходи найближчим часом? Ну, найближчим часом все, що пов'язано з Різдвом. Іде коляда, і це теж одна з наших один з традиційних наших заходів. Ми вчимо колядки, готуємо костюми, йдемо, співаємо і даруємо людям радість. Навіть їздимо в Тернопіль. Так, в попередні роки ми багато мандрували, кожної зими ми їхали десь, як правило, це в західні області. В Тернопільську, Івано-Франківську, Львівську, йшли там з колядою, вчили колядки, які там чули.
співали наші колядки. Цей рік, на жаль, він для нас закритий на поїздки, тому ми будемо колядувати у нас в області. У нас вже є запрошення по селах тут у нас поїздити, поколядувати, так що у нас багаті будуть канікули на пригоди. Скажіть, будь ласка, от як вже зазначили пластуни наші, що дійсно раніше вони не знали про існування такої організації, зараз вона стає все більш поширена, до неї долучається більше дітей. Давайте ще раз, от, можливо, проанонсуємо, скажемо, що дітки можуть приєднатися, яким чином це робиться, чи є якийсь там спеціальний, назвемо це так новим сучасним словом, кастинг, відбір, хто може потрапити до пластунів. Так, дивіться, ми називаємося Національна скаутська організація України «Пласт», Станиця Дніпро, тобто осередок в Дніпрі. І в нас є діти від найменшого року, від 2-3 рочків, вони називаються пташата, і старші від 6 років, і від 11 років, від 18 років, і дорослі. І будь-хто хоче, може прийти до нас і записатися. Як правило, це відбувається на початку навчального року, в вересні. У нас є такий великий захід, називається «Відкриття пластового року», куди до нас приходять новенькі і записуються в гуртки. Гуртки наразі у нас є набрані і великі, але ми можемо ще брати протягом року, як кажуть, пласт для всіх. Ну, не всі бувають для пласту. Тобто ви можете спробувати, якщо вам це заходить, якщо вам це подобається. Діти знаходять собі компанію, знаходять однодумців і, головне, поділяють ті цінності, які несе наша організація, і батьки поділяють ці цінності, то, будь ласка, можуть до нас приєднуватися. Що ж, я сподіваюся, що всю інформацію необхідну батьки і діти почули і зацікавилися тим, щоб потрапити до організації пластунів нашого міста. Сьогодні до прес-центру відкритого принесли вогонь миру з Вифлеєма пластуни. Софія Дейнега, Іван Дейнега, разом з ними виховниця скаутської організації «Пласт Дніпро» Зоряна Ященко та керівниця скаутської організації «Пласт Дніпро» Ольга Подгорна. Ми вам вдячні за сьогоднішню нашу прес-конференцію. Вдячні за те, що тепер у нашому прес-центрі палає свічечка. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!